Германии. Нас вывезли в 41-м году в Германию, до Баура. Там батько мій доглядав скот у Баура, а мама виходила на роботи, куди посилали. І батько мій не дожив 3 дні до кінця війни. Були нальоти в Германії, і вдарило в ту стайню снаряд, і його вбили. Всі люди осталися, були в стайні живі, а він погиб. Його в понеділок вбило, в середу нас його поховали там, а в вівторок поховали, а в середу нас додому погнали. І там батько мій схований, ну я не знаю де, де-то в Пандорфі ми були, в Австрії. Нас перевезли в Австрію, і там захований мій батько. І ми приїхали до хати, мама, бабушка отця, і брат мій, і я маленька. Приїхали, німці все повривали в хатах, підлоги не було, і ми жили, мучилися після війни. Батька не було, не було нічого в хаті. І так осталися. Пережили гати все горе, і слава Богу, зараз жили б добре. Но фотографії мого батька немає. Він не любив фотографуватися, тому що розчазує тих фотографій вже везде, всюди. Мамина є, я маленька, є брат мій, фотографії де то є. А папи немає. Добре. Дякую. Все.